Юрій Соловей, 89-й виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. Шановні колеги, я маю за честь представляти в парламенті один з наймальовничіших країв в Україні, Гуцульщину та Прикарпаття. І хочу сказати, що саме цей край в останній час став основним напрямком для розвитку туризму. Ті можливості, якими володіє Прикарпаття, якими володіє, зокрема, регіон Гуцульщини, є одними з кращих не тільки в Україні, але і, я думаю, без перебільшення в цілій Європі. І саме туризм є тим напрямком, який дає можливість створювати нові робочі місця, який дає можливість залучати інвестиції. Саме туризм поступово стає напрямком основним, який формує економіку Прикарпатського регіону. І, звичайно, для того, щоб цей напрям розвивався, основне і ключове питання сьогодні на порядку денному для Прикарпаття – це розвиток інфраструктури. Останні два роки стали роками відновлення і будівництва доріг. Зокрема, в частині Гуцульщини було відновлено дорогу Р-24 від Косова до Верховини і в тому числі до Коломиї. І крім цього, було відновлено дорогу Івано-Франківськ-Чернівці, було відновлено дорогу Івано-Франківськ-Львів. І сьогодні Прикарпаття є дуже доступним з точки зору, власне, внутрішньої інфраструктури. Проте до останнього часу залишалось складним і невирішеним питання зручного добирання до Івано-Франківська мешканців Києва і громадян України, оскільки в нас працював тільки єдиний нічний потяг, і це питання однозначно потребувало вирішення. І дуже добре, що два дні тому за рахунок спільних зусиль всіх, хто зробив відповідну роботу, в першу чергу уряду, Мінінфраструктури, народних депутатів від Прикарпаття, вдалося запустити так званий нічний експрес. Цей потяг дозволить з'єднати в найкоротший час місто Київ з містом Івано-Франківським. Крім того, цей потяг дозволить зручно добиратися, в тому числі в денний час, мешканцям Івано-Франківщини, Прикарпаття до Києва і так само мешканцям України так само в денний час добиратися до Івано-Франківська і до Прикарпаття в цілому. Цей потяг – це додатковий інструмент для залучення нового туристичного потенціалу для розвитку краю. І не тільки туристичного, але й економічного. І я хочу подякувати всім, хто приклав зусилля для того, щоб нічний експрес, новий швидкісний потяг, який з'єднує Прикарпаття з містом Києвом, розпочав свою роботу на маршруті. Дякую.